Ну що ж, друзі, я думаю, у всіх прекрасний настрій. Сьогодні вечір п'ятниці, попереду вихідні, а у нас прямо зараз попереду класний матч між командами «Канон» і «Кло». Два доволі серйозних колективи, доволі амбітних команди. Олександре, який твій прогноз на звітне протистояння? Ну, сподіваємося, що хтось сьогодні здобуде врешті-решт першу перемогу в сезоні. І, в принципі, все основна інтрига, тому що нічиї ми знаємо, перемоги також чекаємо. Поразки вже були, тому знов-таки хотілося, щоб три бали пішли команді «Кло», команді «Канон». І, в принципі, така гра важлива в цьому аспекті, хто здобуде першу перемогу, першу звитягу. Ну, ми дізнаємося все буквально за декілька хвилин, ну, якщо буде точно за 40 хвилин. І у нас все готове до старту нашого матчу. Отже, друзі, «Канон» і «Кло» розпочали свій двобій, як казав мій колега Олександр Лаврик. Дійсно, сьогодні доволі цікава інтрига, чи зможе одна з команд здобути свою першу перемогу в сезоні. Можливо, буде нічия, можливо, буде все ж таки перемога однієї з команд. Подивіться, який момент на перших секундах гри у Святослава Гавриша. Сам на сам він опинився з Олександром Поліщуком, але не зміг переграти досвідченого голкіпера команди «Кло» і ще один одразу удар. Дуже непоганий старт матчу від команди «Канон». Підопічні листопада, до речі, сьогодні разом зі своїм головним тренером будуть грати листопад в заявці в якості гравця і, в принципі, ось спробує допомогти своїм підопічним за рахунок досвіду, за рахунок техніки. Тому ось чекаємо виходу від Вячеслава листопада і чекаємо на активні дії його в атакуючому плані, тому що знаємо, свого часу це був класний нападник, бомбардир. Ну і сподіваємося, що у нас сьогодні його дебют, ну, певною мірою дебют, так, вдасться на славу. Ну, а «Кло» сьогодні, до речі, не може, здається, розраховувати на Євгена Яблонько. Ось така серйозна кадрова втрата. І, в принципі, не знаю, хто зможе замінити Євгена в цьому поєдинку, в цьому матчі, тому що, в принципі, ми в останніх ефірах тільки те й робили, що постійно відзначали Євгена Яблонько. Ну, а по факту зараз доведеться підпічним Геннадія Луніна грати без одного з провідних гравців. І, до речі, всього-навсього три виконавці команди «Кло» в резерві. Ну, власне кажучи, це відмінний анонс до заявок команд на звітне протистояння. Розпочнемо з колективу «Кло». Антон Барановський під 25-м номером грає, Микола Березін, 19-й, Дмитро Берладін, 11-й, 17-й Михайло Гуменюк, 35-й Владислав Лазарчук, 21-й Владислав Новіков, 12-й у воротах Олександр Поліщук, який сьогодні вже продемонстрував одного разу свій клас, коли нівелював загрозу після виходу сам на сам від Гавриша. Саме Поліщук зараз м'ячем. Номер 20-й Володимир Слободяник, 5-й Олексій Сорокін, 16-й Дмитро Стасюк, номер 3-й Денис Хруль, 4-й Євген Яблонько є в протоколі, але його немає по факту на полі. Ну так, поки що, можливо, трошки запізнюється на цей поєдинок. У нас жовта картка в цьому матчі і перший гірчичник для 7-го номера команди «Канон». Отримав Олександр Новокрещений жовту картку у складі команди «Канон» на 3-й хвилині матчу. Доволі швидко перший гірчичник ми побачили. Ну а я зараз, друзі, власне кажучи, хотів би вас ознайомити заявкою команди «Канон» на гру, але давайте після звітного стандарту Владислав Новіков його буде виконувати. Передача у центральну зону, удар на місці, голкіпер «Канону» в цьому епізоді. Отже, по складу «Канон». 33-й Віталій Воронков, 17-й Святослав Гавриш. Він не реалізував сьогодні вихід сам на сам. Сергій Горда, 2-й Віктор Данилів, 5-й 18-й Ігор Карасюк, Вячеслав Листопад, 15-й 19-й Сергій Мельник, 7-й Олександр Новохрещений, 9-й Дмитро Скочій, 10-й Данило Солопко,
Восьмий Андрій Чепурнюк і номер четвертий Владислав Шовкошитний. Ну що ж, доволі інтенсивна гра зараз у виконанні обох команд. Багато, до речі, порушень правил, багато жорсткої боротьби. Ну, даруйте за цей коментаторський штамп на кожному клаптику, так би мовити, футбольного поля. Але поки що забитих м'ячів побачити нам не вдалося. Можливо, зараз, можливо, в цій атаці не вдалося як слід зачепитися Дмитру Берладіну за м'яч. Так, він його збиє для команди, але, власне кажучи, поки що, принаймні, продовження не було. Зараз знову Берладін з м'ячем на лівому фланзі, намагається двох обіграти, віддає назад. Перевод вектору атаки на фланг правий. Тут досвідчений Владислав Новіков. У нього класна, здається, ліва нога. Здається, він все ж таки Шульга віддає передачу. Ось що значить догравати епізод до кінця. Друзі, порушили правила на Владиславі Новікові, але він зміг віддати передачу. І його партнер по команді не побачив, який номер. Здається, забив у нас третій номер Денис Хруль на 6-й хвилині матчу. Він рахунок відкриває. 1-0 на користь Кло. Ну що ж, тим цікавіше буде спостерігати, друзі, за подальшими подіями і розвитком звітного протистояння. Зараз ледь не перехопив Новіков. Відповідь від команди «Канон». Тут справжня пожежа у штрафному майданчику Кло. Кло відбувається. Сорокін віддає на лівий фланг передачу. 3 в 3. Контратака від команди Кло. Що тут буде удар по воротах? Подивіться. Багато сьогодні роботи у голкіпера команди «Канон». Причому неодноразово він вже свою команду рятував. Зараз «Канон» вибігає у свій контрвипад 3 в 2. Передача від Мельника, здається. Гра рукою зафіксована дійсно у Дениса Хруля. І стандарт буде для «Канону». Біля м'яча Віктор Данилів. Ну, цей гравець, чесно кажучи, знаючи його можливості, він може пробити прямо зі стандарту, не розігруючи, я маю на увазі, цей штрафний удар. Дивимося, Данилів, ні, все ж таки передача, яка ж невдала передача від Віктора, але не зміг Сорокін втікти у швидкий контрвипад. Але м'яч у команди Кло залишається. Ну, ви знаєте, друзі, мені особисто гра прямо зараз подобається. Виглядає вона дуже динамічно. Так, один всього лише м'яч. Але подивіться, як швидко змінюються події на футбольному полі. Новіков назад віддає передачу на Олександра Поліщука. Знову Новіков. Хороший пас на фланг лівий. Березін продовжує ще далі. Передача, забивати потрібно Олексію. Не забуває Сорокін. Ну і трішки, ви знаєте, мені здається, не дотягнувся він до м'яча. Друга спроба для Сорокіна. І знову Олексій повз ворота. Друже, що з тобою не так сьогодні? Знаючи можливості Сорокіна, він таки моменти повинен реалізовувати 100%. Але цього разу не вдалося. Можливо, потрібно робити за порадою екс-футболіста вже львівських Карпат Михайла Куполовця перед кожною грою, ходити в церкву. Це, звичайно, друзі, жарти, але такі моменти потрібно реалізовувати. Зроби зараз рахунок 2-2, команда 2-0. Даруйте, друзі, звичайно, на куражі і я, тому що матч виглядає класно. Так от, зроби рахунок 2-0 і, в принципі, далі вже набагато легше було будувати стратегію своєї гри для колективу Кло. Зараз Воронков підключається до атаки команди «Канон», яка поки що не завершується ударом по воротах. Ви знаєте, «Канон» може м'яч і непогано контролює, але пропускає доволі часто контрвипади своїх опонентів. Воронков молодчина. Вдало зіграв у своєму штрафному майданчику ногою, перервавши передачу на дальню стійку і врятувавши таким чином свою команду від другого пропущеного м'яча. Поліщук вперед, передача, Воронков, звичайно, перший. Він максимально досвідчений голкіпер. Голкіпер, який пограв на височенному рівні, і він такі моменти вирішує дуже і дуже легко.
Ну що ж, він буде, мабуть, доволі часто, принаймні за рахунку не на користь його команди, підключатися до атак свого колективу. Воронков тут пресингує його одразу Берладін і фактично змушує помилитися. Фактично, але м'яч у канону залишається. Боротьба на правому фланзі. Поліщук забирає м'яч швидше. Віддавати потрібно передачу. Є передача на фланг лівий. Ох, який же відмінний пас. Не поспішати. Не поспішати потрібно було Гуменюку. В цьому епізоді у нього був оперативний, так би мовити, простір. Можна було спробувати трішки ближче підійти до воріт опонента, зробити декілька кроків на зустріч Воронкову і потім вже потужно пробити у ворота. Удар був, відверто кажучи, не підготовлений. Зараз Канон відповідає повз ворота. Ух, друзі, не очікував я, що матч буде настільки цікавим, настільки інтенсивним і настільки, я думаю, інтригуючим. Тому що поки що передбачити завершення звітного протистояння вкрай важко. Але подивимося, власне кажучи, як будуть розвиватися події надалі. Воронков. Ух, як помиляється Воронков! І одразу виправив свою помилку, а потім Михайло Гуменюк влучає у стійку, пробуваючи по порожніх воротах. Друзі, ну тут дійсно в церкву. Іншого виходу з цієї ситуації я особисто не бачу. Класно зараз підловили, так, голкіпера Канону, гравці КЛО, але не реалізували 100% момент. Фактично в рахунок міг вже бути і 3-0. Так, але бачите, КЛО ну просто тотально не реалізує власні моменти. Якщо так і піде надалі, друзі, то можуть за це покарати і гравці команди «Канон». Через Воронкова вирішили зіграти гравці команди «Канон». Зараз порушення правил у центральній зоні. Причому з боку гравців «Канону» Новіков класно побачив партнера вільного на лівому фланзі, але той проти трьох і знаходить передачу. Ух, молодчина, Лазарчук пробував в один дотик, але і побачив його в цьому епізоді Михайло Гуменюк. І пробив потім вже Лазарчук повз ворота. Друзі, ну у нас повертається до ефіру Олександр Лаврик. Я знаю, Сашко, що ти збирав по всім трибунам, по всьому стадіону інсайди з приводу звітного матчу, з приводу наступних протистоянь, які ми будемо показувати у прямому ефірі. Що нового там у команд? Розкажи, Олександре. Швидше за все, сьогодні Євген Яблонько у нас таки не зіграє. На жаль, все ж таки ми його не побачимо у цьому грі, у цій поєдинку. І, в принципі, ось це серйозна кадрова втрата. Вдалося поспілкуватися з Геннадієм Лудіном, зараз перекинути з кількома словами, але по факту бачимо, що поки що на одного з своїх провідних виконавців розраховувати не доводиться. Ну і щодо виходу, слава листопада, все ж таки також думки розійшлися. Люди, хтось каже, що ну все ж таки гравців команди «Канон», що він може вийти. Ну, а також є думка, що з'явитися сьогодні він не повинен, тому все може вирішити лише гра. Ну, і нагадаю, що у нас сьогодні ще три матчі за графіком. Дуже цікаві поєдинки. І, звичайно, що в чемпіонаті Києва по футболу 6-6 інших матчів просто не буває. Ну, і також нагадаю, що на завершення останній поєдинок для вас прокоментує молодий та перспективний коментатор Павло Добрянський. Ну що ж, зараз з м'ячем команда «Канон», Воронков з м'ячем біля власних воріт не поспішає. Віталій в цьому епізоді. Друзі, у нас всього лише 7 хвилин
залишається грати у першому таймі. Рахунок 1-0 на користь Кло. Денис Хруль єдиний м'яч забив у звітному протистоянні. Канон зараз непогано атакує, але отримує вихід на власні ворота. Хруль може оформити дубль. Ні! А цього разу Михайло Гуменюк нарешті забиває у порожні ворота. Молодчина! Хруль, але все ж таки молодчина відсотків на 70, адже або він повинен був першим своїм ударом забивати, або віддавати на Хруля, на Гуменюка одразу передачу, але вийшло дуже непогано для гравців Кло, які, мені здається, заслужено подвоюють свою перевагу. Швидкий гол вдалося оформити Кло на 6-й хвилині, а потім Гуменюк подвоїв перевагу підопічних Луніна. І відповідно це дуже непогана заявка на перемогу у першій половині матчу, в першій частині нашої гри. І нагадаю, що партнер трансляції компанія Parimatch. Parimatch заряджений перемагати. Грають вони, перемагають ви, як то кажуть. Сьогодні Кло, як на мене, наближається до першої перемоги. Принаймні, ось ці два м'ячі, ці два стивні удари. Вже дуже непогано все це виглядає. Я думаю, що сьогодні у нас точно може з'явитися капітан команди Кло. Він чекає своєї можливості, чекає своєї нагоди. Залишається на лаві запасних один з найдосвідченіших виконавців. Тому ось хотілося побачити його сьогодні в грі. І також хотілося, щоб з'явився вже Числав Листопад, тому що ми бачимо, що він активно провів тренування своїх підопічних, прийняв участь, також приймав участь в передматчевій розминці. І тому ось я думаю, що готовий знов-таки нас здивувати та вразити своєю ефектною грою. Момент! 2-1, Канон забиває цей гол, забиває цей м'яч, і Дмитро Скочий скорочує відставання в рахунку. Ось так справа, ось так Скочий, ось так Дмитро. За 4 хвилини до завершення тайму першого ми бачимо, у нас знов-таки інтрига повертається, і ось ці удари з дальньої дистанції, такі удари, більше так, для статистики, можна навіть сказати, тому що поки що вони не дають бажаного результату. Стосовно Канону, моментів небагато, але один з них вдалося реалізувати, вдалося довести до логічного завершення. Зараз цікаво, як буде відповідати Кло. Зараз можна буде вийти віч на віч. Все ж таки, ось останні хвилини таймо наближаються до нас. І нагадаю, що скоро виходить авторська книга Сергія Харченка «Місто спорту. Як створити справу життя» за участі фахівців та спеціалістів. Адний футбольний посібник для майбутніх менеджерів, для майбутніх спеціалістів. Тому чекаємо реліз найближчим часом. А Віктор Данилів починає атаку Канону з лівого флангу через центр. До речі, підключився Віталій Воронков до атаки своєї команди. Тут все завершується втратою. Неточна передача, і по факту бачимо, що м'яч вже знов-таки у підопічних Геннадія Луніна. Поліщук ліворуч, в центр. Там хто? Там ще Парнюк підштовхує в спину свого опонента. Це не Сергій ще Парнюк, це Андрій. Для всіх шанувальників футболу таке невеличке уточнення. У нас Воронков буде йти шостим польовим до атаки. Полюбляє це робити Віталій Воронков. Бачимо, ось визначали, так серйозно змінився імідж, змінив зачіску. Віталій Воронков мчить в атаку. Передача незручна, передача трошки в спину була, і тут порушення правил. Тут фол одразу фіксують у нас арбітри в цій ситуації. Канон на лівому фланзі зараз володіє м'ячем. Підключення Віталія Воронкова йде. Знову Канон на лівому фланзі. Мельник на Воронкова. Як зараз небезпечно грає
Воронков, але віддає непогану передачу. Тут немає порушення правил. Дійсно, мені здається, не занадто легко впав гравець команди «Канон» на газон. Ну, все ж таки, друзі, це максимально чоловіча гра. Від кожного дотику не можна падати. Що зробив цей хлопчина? Тільки що він накрутив двох гравців на лівому фланзі. Денис Хруля, автор одного з забитих м'ячів команди «Кло». І зараз він заробляє кутовий удар з правого флангу, я так розумію. Стандарт. Ну, і... стандарт зараз буде для команди Геннадія Луніна з правого флангу. Тут добивати гол! Так, 3-1, і це ніхто інший, як Олексій Сорокін забиває цей гол у роздягальню. Надзвичайно важливий м'яч для своєї команди оформлює Сорокін за хвилину до завершення тайму першого. Ну, ти знаєш, Олександр, я тобі хочу сказати, що на мій суб'єктивний максимально погляд величезні. Просто величезні проблеми в обороні у команди «Канон». Ну, занадто легко. Занадто легко Кло проходить своїх опонентів на їх половині поля і, ну, залишають одного. От зараз проти Сорокіна і двох гравців Кло був абсолютно самотній у нас Воронков, а зараз Олександр Поліщук. Нагадую, що він топовий голкіпер і рятує свою команду. Данилів на підбиранні. Останні секунди тайму першого. В принципі, нічого не відчувало біди для Кло. І ось так отримав цей гол своє. Ворота простріл на Сергія Мельника. Передача не дійшла. Тут за боковою, через центр, Сорокін. 3-2. Сорокін віддає свій пас, але Віталій Воронков. Віталій Воронков зараз надійно грає в цьому моменті, в цьому епізоді. Данилів. Проти нього порушують правила. Ну і основний час вже вичерпано. Трагічно, ти так сказав, це для гравців команди «Канону». Але це основний час лише першого тайму. У них буде ще 20 хвилин, аби врятувати гру. А чи вдасться їм це, чи ні, ми подивимося вже у другому таймі звітного протистояння. Ну що ж, Олександре, ми тільки що з тобою і з нашими глядачами переглянули перший тайм матчу між командами «Канон» і «Кло». Як я і казав наприкінці першого тайму, мені здається, основною проблемою команди «Канон» є величезні дірки у захисті. В обороні зіграли не ідеально, але тим не менш ми бачимо, що підопічні «Листопада» не відсиджували захисті, намагалися грати на рівних з командою «Кло». І, в принципі, моментами це вдавалося. Помилки в захисті, вони є у всіх. Ну і сподіваємося, що В'ячеслав Листопад у нас з'явиться на арені в матчі безпосередньо, граючи тренер «Канона». Він може допомогти своїм підопічним, ми в цьому переконані. Ну і також переконані, що щось цікаве підготував для нас Павло Добрянський. Вітаємо всіх в ефірі вже вкотре. Поруч зі мною зараз Валентин Бондар, головний тренер команди «Удар», яка сьогодні, щоправда, зіграє о 22:00. Крім того, Валентин Бондар ще експерт і відомий в Україні футзаліст і футболіст у футбол 6×6. Валентине Володимировичу, ось «Кло» зараз у нас грає з командою «Канон». Які у вас враження взагалі від першого тайму? Хороша гра. Я скажу, що всі, без исключения команды, все выходят сюда на это поле, ну, достигать результата. И ну, желательно победы, конечно. Игра очень хорошая, динамичная. Наконец-то все-таки «Кло» порадовало забитыми мячами, хотя счет мог быть уже и больше, наверное, и около 5. Но спасибо игрокам «Кэнона», они не сдаются и тоже хотят как бы забить и сравнять счет, поэтому игра будет интересна, и я скажу, еще не все ясно в этой игре.
А взагалі, який ваш прогноз на цей поєдинок? Хто все-таки переможе? Я все-таки думаю, що чуть-чуть исполнительское мастерство игроков Кло повыше, і я думаю, що вони доведуть ігру до победы. На цій мажорній ноті я пропоную вам завершити спілкування з Валентином Бондарем, а я передаю слово нашим коментаторам Олександру Лаврику і Євгенію Кучину. Продовжується у нас другий тайм. Віталій Воронков починає атаку канона з глибини поля, але не вдалося. Зараз відповідь може бути. Пас. Пас класний, але ось прийняти цю передачу не вдається. Ну і, до речі, Слава Листопад так на підвищених тонах, чесно кажучи, спілкувався з своєю командою, з своїми підопічними під час перерви, під час відпочинку. Незадоволений був абсолютно грою канона Листопад. І зараз, можливо, будуть кадрові зміни. Але, знов-таки, це не точно, тому що поки ми бачимо, знов-таки, тих самих виконавців, котрі і були у канона в першій частині нашого матчу. Побачимо, як розвиватимуться події. В будь-якому разі 20 хвилин цього часу достатньо, щоб забити і два м'ячі, і три м'ячі, і 4-5. Тому, знов-таки, перевага є у Кло. І в ігровому плані, як на мене, трошки цікавіше виглядають підопічні Геннадія Луніна. Але весь тайм попереду, ще грати, ще боротися. І тут важко щось сказати чи протиставити ті думці, що інтрига у нас буде до останнього. Поліщук пішов атаку, Поліщук правим краєм, Олександр, порожні ворота, пробити не вдається зараз з власної половини поля. Ну і по факту зараз момент, ну, такий цікавий, але ми розуміємо, що використати цей шанс, використати цю нагоду, можливості не було. Ну і у підсумку все завершилось тим, що Кло починає свою чергову атаку, чергову комбінацію з власної половини поля. Ну і потім ще втрачає м'яч. Дуже динамічний другий тайм, до речі. І бачимо, що моментів вистачає однієї у іншої команди. Цікаво, чи команди зможуть витримати ось такий високий темп гри, високий темп цього матчу, чи вдасться ось їм у нас показувати такі швидкості до фінальної сирени, до фінального свистка, тому що ми бачимо так стрімкий дуже початок і багато обіцяючий. Сподіваємося, що такий темп вдасться зберегти, сподіваємося, що побачити як мінімум 4 забиті м'ячі, 4 оперативні удари. Ну і хто переможе, дізнаємось дуже скоро. Поки що говорити про це зарано, поки що важко навіть сказав би, але все ж таки я переконаний, сьогодні одна з команд все-таки нарешті досягне бажаного, все-таки нарешті зможе оформити ці 3 залікові бали, тому що перемога чекалася. І, в принципі, ось хотілося, щоб вже нарешті вийшли на переможний шлях. Лівим краєм атакує Сорокін. Сорокін залишається зі своєї команди, через партнера обігрався. Ну, просто з флангу, такий собі, м'яко кажучи, передача не вдалась. Передача була заслабка. І знову-таки Кло починає атаку спочатку. З
власної половини поля під пішні Геннадія Луніна, котрі мають перевагу два м'ячі, але при цьому продовжують грати свій футбол, свою гру. І в принципі це вдається, це дає бажаний результат. Ну і нагадаю, що партнер трансляції – компанія «Парімач». «Парімач» заряджений перемагати. Аут для Кло, аут через Сандра Поліщука. Вирішили обігратися і вперед одразу. Ну, там шовкошитний через центр Данилів пролітає повз м'яч. 3 в 3 атака, навіть 4 в 3. Таке поспішне рішення так, від Дмитра Берландіна. Там ліворуч був партнер по команді, праворуч. І можна було зараз спробувати виконати асист, віддати пас, але по факту бачимо, що Берландін цього не зробив. Ну і все завершилось тим, що Кло заробив черговий аут, тому що підпишні наступада вибивають за межі поля і право на стандарт, право на вкидання. Поліщук ліворуч можна було зіграти, Олександр вперед завантажив, хто перший. Зараз головне надійно зіграти, і Віталій Воронков буде розігрувати від воріт. Віталій Воронков праворуч, шовкошитний. Центр можна спробувати зіграти, ну, Владислав Шовкошитний через голкіпера. Звичайно, ми сьогодні бачимо не одне підключення саме Віталія Воронкова до атак своєї команди. Ну що ж, зараз Воронков підключає партнера на фланзі лівому. Я думаю, що набагато активніші усі ці 15 хвилин, що залишилося, будуть грати гравці команди «Канони». Подивіться, у нас тут вже такі перші міні-емоційні спалахи відбуваються. А Воронкову, до речі, зараз віддати нікуди. Усі партнери зібралися в центральній зоні. І ось ці довгі верхові передачі – це не історія про підключення шостого польового. Це абсолютно неправильна тактична історія. І при розіграші шостого польового все ж таки потрібно доводити м'яч, так би мовити, до вірного і розігрувати максимально ретельно свої атаки, а не завершувати їх на другому, третьому пасі. Ух! Все ж таки зміг Поліщук зреагувати там з відскоком від газону, пробував зараз гравець команди «Канон» у цьому епізоді Єгор Карасюк, і можливо зараз вдасться. Ні. Не зміг дістатися до м'яча Дмитро Берландін і організувати контрвипад своєї команди. Аут для Кло. Ух, який же невдалий аут. Чесно кажучи, ну просто вилетів м'яч з рук гравця цієї команди. Таке буває, нічого страшного. Зараз головне своєчасно, якомога швидше повернутися до власних воріт. Воронков. Ширше є шовкошитний, отримає Владислав цей пас і отримує одразу ще й по ногах. У нас четвертий номер команди «Канон» через центр. Знову Ронков, Чепернюк. «Канон» атакує, але при цьому поки щось не поспішає загострювати, не поспішає таку передачу віддавати цікаво вперед, тому що варіантів особливо немає. Доводиться розігрувати ближче до центру поля. Віктор Данилів зараз помилився, але на підбиранні знов-таки «Канон» і Віталій Воронков ліворуч, Сергій Мельник. Подивися, класно захищається команда «Кло». Дуже компактно, дуже так обережно і дуже, мені здається, тактично правильно. Хоча все одно є величезна кількість часу у «Канону», аби зламати цей захист і спробувати, ну, бодай два м'ячі відіграти. Два м'ячі за 12 хвилин відіграти дуже реально. Але для цього потрібно докласти надзусиль, адже поки що Поліщук, голкіпер команди «Кло», діє майже бездоганно. Мельник простріли на дальню стійку, на підбиранні, хто у нас тут буде. І перший Хруль на м'ячі через ближнє вбирався, це фол, це порушення правил. Рефері все бачив. Рефері все бачив. Тут незадоволений Сергій Мельник, але від цього нічого не зміниться, тому що м'яч залишається під опічних Луніна. Ще вперед, так важкий прийом зараз був. Ну і
То знов-таки за бокову, я нагадаю, що всі м'ячі у нас були забиті у першій частині нашого матчу. І 3-1 на користь підопічних Геннадія Луніна, котрий, нагадаю, сьогодні виступають без Євгена Яблонько і посадного своїх провідних гравців в новому сезоні, в новому чемпіонаті. Данилів, Воронков, ліворуч є Сергій Мельник. Можна спробувати ще ширше зіграти, там Чепронюк відкрився у фланг, але Мельник лише зараз знайшов Данилєва. Віктор ставить корпус, пробити не вдається. Ну і по факту бачимо, що вже Сандер Поліщук починає атаку своєї команди. Дуже такий цікавий і динамічний у нас виходить поєдинок, особливо і тайм перший ми визначали, і зараз друга половина нашого матчу. Все дуже і дуже цікаво, тому в очікуванні п'ятого голу питання лише в тому, хто оформить цей п'ятий гол в нашому матчі. Ух, як зараз Поліщук грав холоднокровно, на тоненького, так би мовити. В таких епізодах, мені здається, потрібно зіграти набагато простіше все ж таки. Ну, але Поліщук, мабуть, був впевнений у власних силах і таким чином все ж таки відвів загрозу від власних воріт. Але зараз саме на його плечі буде лягати основна, мені здається, відповідальність за те, щоб його команда здобула першу перемогу в сезоні. 10 хвилин є у канону на 2 голи. Воронков, хороша передача на лівий фланг. То під удар, є удар. Але навіть не Поліщук його відбиває, а, здається, це був Михайло Гуменюк, який, до речі, забив сьогодні вже один м'яч у ворота своїх опонентів. Кловатасі через центр. Непогано. Пас у відповідь. Не пройшла передача. Задоволений Слав Новіков, лютує, 21 номер, отримає цей пас, Новіков набирає хід, вільну зону, буде гол, ні, Віталій Воронков рятує свою команду, Віталій Воронков зараз на останньому рубежі, якісно відіграв, ще одна спроба Хло, через центр, ширше треба зіграти, перевести м'яч на фланг, але бачимо, що підпішні Луніна не квапляться і просто через контроль. Непогано, Сорокін, праворуч є варіант, є ця передача, ну і що далі, питання, удар непоганий, але по факту знов-таки постріли не є оптимальні в цьому моменті, але ось вже 32 хвилина ігрового часу і нагадаємо, що партнер трансляції компанія Parimatch. Parimatch заряджений перемагати, хідень за боковою, аут для Кло, тим часом на власній половині поля. Непоганий пас, а тут буде продовження. Ще буде удар, треба пробити якимось чином. Ну, бачиш, Хруль сьогодні взагалі, мені здається, man of the match за кількістю створених гострих моментів біля воріт команди «Канон». Цього разу йому забити не вдалося, але тим не менш гостроту він точно створив. Чи заб'є він другий м'яч, чи стане він найрезультативнішим гравцем зустрічі, ну ми дізнаємося вже зовсім скоро. Зараз Секло продовжує атакувати. Сорокін у центральній зоні. Настільки, знаєте, важливим є гравцем Сорокін для команди Кло. Настільки багато матчів він провів, що навіть вже номер на футболці почав трішки старатися. Хороша передача, є простір у Берладіна, віддає він на лівий фланг. Хруль! Ух, як же класно! Воронкове своєчасно з воріт вийшов. Надійно грає зараз Віталій. Все ж таки врятував свою команду від 4-го голу, котрий, по суті, міг стати вирішальним в нашому матчі, тому що поки що шанси команди «Канон», шанси на успіх виглядають максимально примарними, враховуючи те, як розвиваються події на футбольному полі. Ну і нагадаю, що у нас матч відбувається в місті спорту, центрі масового футболу України, в Гідропарк. Місце, куди тягне, і звичайно, що тут грають найсильніші, найкращі, і чемпіонат Києва в форматі 6 на 6. Ну і знов-таки
поєдинок Канон Кло. І сьогодні ще декілька дуже цікавих ігор, дуже цікавих поєдинків нас очікують. Тому сподіваємося, що команди порадують результативністю. Тим паче всі матчі, що були сьогодні зіграні, в них максимально цікаві і максимально непередбачувані. Тут гол і рахунок стає 3-2. Ось такі справи. Ну що ж, бачиш, інтрига зараз, я думаю, в останні 5 хвилин буде досягати свого апогею. 3-2, зараз Канон може відчути впевненість, але подивись, що робить Сорокін. Він, знаєш, як по червоній доріжці на врученні Оскара зараз промчав центральною зоною чужої половини поля. Ніхто його не зустрічав, але Олексій не поцілив у ворота. І, ну, пощастило, відверто кажучи, Канону, адже отримає зараз четвертий у відповідь, і все б точно закінчилося. Хруль! Його удар блокують, аут для команди Кло з правого флангу. Непогано, дуже все непогано у нас виглядає. Ну і цікаво, як розвиватимуться події далі, тому що останні хвилини поєдинку, вони дуже і дуже непрості в усіх аспектах. І хотілося, щоб сьогодні з забитими м'ячами було продовження. Хотілося, щоб ще раз команди порадували кількома ретельними пострілами. Ну, побачимо. У будь-якому разі ще у нас тут грати близько 4 хвилин. Данилів стріляє з лівої. Удар Віктора заблоковано. А тут Сорокін один в один. Сорокін віч на віч. Олексій! І Віталій Воронков рятує свою команду. Ну і у підсумку просто таки Канону грають на відбій. Ну, зараз можна було знімати питання, але інтрига. І всі 4 хвилини вони будуть дуже непрості. Слава Листопад дуже активний зараз біля кромки поля. Підказує своїм підопічним, як діяти в цій ситуації, як зараз не пропустити і спробувати вийти в контратаку. Ну, до речі, Листопад готується також з'явитися в грі, з'явитися в цьому матчі. Удар головою ледь не відбувся. Щепарнюк. Порушення правил від 8-го номера. Навіть фол від Сорокіна зафіксував у нас арбітри. Ось такі справи, здавалось би, від 8-го номера, але бачимо, що там Сорокін виявився неправим. І вже Віктор Данилів. Лише Листопад з'явився. 15-м номером виступає Слав. Зараз цікаво, що нам демонструє Данилів. Лише поглядом супроводжував свого опонента, зустрічав Щепарнюк. І за межі поля вбиває м'яч 8-й номер команди Канон. Ну що ж, за боковою Кло буде вводити його у гру. Яка передача! І подивись, що витворяє сьогодні Воронков. Так, він отримав 3 м'ячі у свої ворота, але скільки разів він рятував свою команду. Вирішальні хвилини, вирішальні, ну, 150 секунд. Друзі, 2,5 хвилини до завершення основного часу. Там, звичайно, арбітр, мабуть, щось додасть, хоча особливих зупинок у другому таймі особливо я не побачив. Неточна передача вперед, ну і Воронков, звичайно, буде поспішати. Удар від дворі для голкіпера Канону. А кому віддати? Він зараз от розводить руками. Мовляв, хлопці, ну а кому віддати? Ви ж усі закриті. Усі закриті і ніхто не готовий отримати цей пас. Ти хотів, до речі, Олександр Листопада побачити, будь ласка. Тренер, коуч, наставник команди «Канон» виходить на вирішальні хвилини. Його досвід, я думаю, може допомогти його колективу, ну, бодай врятувати один заліковий бал. А далі буде видно. Так, вийшов на останні 3 хвилини Вячеслав Листопад. Ну, і нагадаю, що у нас за 8 днів також буде Листопад, тому така цікава ситуація. Ну, якщо серйозно, то класний матч на сьогодні. «Канон» та «Кло» дарують вболівальникам. Ну, і разом мені та Євгену Кучину. Щепарнюк на фазі, і м'яч покидає. М'яч покидає майже поля, і
Тут знов-таки не поспішають підопічні Луніна виконувати цей стандарт, цей аут. Не квапляться. Ну і, в принципі, ось, якщо ми говорили про перевагу Кло, то на останніх, напевно, ще півтайму, другого, так? Канон вирівняв матч і, як на мене, нічим не поступався. А, можливо, закономірна була б нічия, але, знов-таки, ми хотіли сьогодні дізнатися ім'я переможця. Тому побачимо, хто сьогодні здобуде скільки балів і хто сьогодні взагалі здобуде бали. Тому що забігати наперед, кудись поспішати та квапитись, жодного сенсу, ну, попросту немає. Поліщук вперед, праворуч на Берланді. Випускаємо я ще Дмитро за межі поля і Берландін отримає цю жовту картку. Берландін відкинув м'яч. І, звичайно, що зараз у нас Дарина бавиться. Ну, чесно кажучи, тут жовту картку отримав Берландін. І по факту, тому що ну, відкинув м'яч, не варто цього робити. Дмитро перспективний виконавець, але навіщо? Навіщо сказати важко? І подивіться, друзі, невже м'яч зараз, ні, проходить він повз ворота. Стан миттєвості нашої гри. Напевно, що хвилинку десь команди переграють. Шовкошитний пішов обігрувати. Не вдалося передача. Ні, Віталій Воронков надійно. Ну і тут вже за бокової. Ось такі справи. Сьогодні Кло наближається. Наближається до своєї перемоги, до трьох залікових балів. Хруль поставив корпус. Грати можна. Грати можна, показують арбітри. І пішла, напевно, що остання атака в нашому матчі. Данилій послизнувся, віддає передачу. Мельник через центр, Воронков, і час завершено, 3-2 на користь Кло. Фантастичний матч, друзі, я дуже сподіваюся, що він вам реально сподобався. Власне, по гарячим слідам у нас сьогодні голова арбітрів АМФК і, власне, голова суддівського корпусу чемпіонату Києва Дмитро Сабуров. Радий вас вітати. Ось що скажете сьогодні по арбітрам, по арбітражу в принципі? Ух, ну, ігри всі досить такі динамічні, характерні. Дуже багато таких моментів, які можна трактувати як в одну, так і в іншу сторону. Але досить на високому рівні бригада арбітрів виконує свою професіональну діяльність. І таких моментів, як кажуть, гнилих немає. І тому досить на високому рівні проводяться ігри. Спостерігаєте за матчами, за футболом. Ось чи не хочеться вам вийти на поле в якості рефері, ось повернутися, тому що ми всі пригадуємо вас і постійно ставимо приклад. Так. Ще раз себе ловлю на цієї думки. Це було і коли і грав, потім почав виконувати обов'язки тренера, і також зараз такі ж спостерігаються в мене почуття. Дуже важко себе стримувати, але потрібно, я так знаю, що потрібно і зі сторони, тому що у хлопців є не тільки
свої 2 плюс 2, 4 глази, а ще й мої. І тоді їм і проще, і дуже, скажімо так, потрібна моя нарада як глядача зі сторони. Тому що не завжди можна виконувати свої функції арбітра на полі, знаходясь в самій лаві, в самій гущі цих подій. І зі сторони дійсно дуже поважно і дуже потрібна нарада. Стараюся, як кажете, підстрахувати їх. Ще в перерві між матчами, між таймами допомагаєте рефері якісь підказки вносити? Тому що, в принципі, бувають ігри, коли рефері дуже важко. Безумовно, безумовно. Тут на першу чергу виходить психологічна, емоціональна складова. Тому що будь-який арбітр, будь-який, скажімо так, асистент арбітра, він повинен не тільки знати удосконалості правила гри, вміти їх виконувати, а й ще відповідати рівню гри. І це тільки психо- і емоціональне навантаження потрібно десь згладити, десь підбодрити, десь навпаки, якщо заснув, то треба і наганяє дати. Що скажете взагалі ось по молодим арбітрам, перспективно? Є якісь виконавці, котрі можуть ось вас замінити? Замінних немає, є як говориться, по-русски перейду, замінених нет, да, є вовремя, скажімо так, постраховане. Вот, поэтому будем, конечно, да, стараться так, чтобы ребята переняли тот опыт, который есть у меня в качестве как арбитра. Действительно, может, нужна моя где-то моральная, скажем так, поддержка психологически, потому что это очень важно. Как и для любого игрока, когда его поддерживают со стороны зрителей, либо его, скажем так, ближние родственники, точно так же, поверьте мне, что очень важна эта поддержка и арбитрам. И они ее чувствуют, и я как бы стараюсь ей поделиться, насколько я могу. Ось, власне, можливо, ми вас побачимо в якості гравця однієї з команди, тому що ось таке не було такої думки, вас десь підсилити якусь команду. Ну, це буде дуже дорого стоїть. Ну, умовний комфорт-лайф. Дуже дорого стоїть. Я боюсь, що не потягну. Умовний комфорт-лайф, умовний транспорт. Боюсь, що не потягну. Ну, це немножко буде, скажімо так, более чуть-чуть дальняя перспектива. Для этого все-таки нужно еще поднабрать форму, хоть я и являюсь как бы играющим тренером своей команде. У меня ребята, как вы знаете, с инвалидностью, с поражением опорно-двигательного аппарата ДЦП. Вот, я стараюсь как играющий тренер им помогать, но в принципе для того, чтобы соответствовать уровню Марокана лиги, скажем так, в зависимости от дивизиона, все-таки надо еще поднабрать. Ось що скажете ось по сьогоднішньому арбітражу, ось в столиці в цілому, як оціните? Ось можливо когось варто залучати зі сторони і десь якісь кадри шукати, нові таланти? Безусловно, приходить період, ще раз я говорю, що все має, скажімо так, циклічні процеси, да? И всегда, точно так же, как приход в команду нового игрока, либо группы игроков, да, либо смена тренера, это всегда ведет собой как новую кровь. И точно так же это отображается и на смене, скажем так, бригады арбитр. Да, уже менее привыкаемость команд, да, к стилю одного или ко второго арбитра, либо к одному, ко второму ассистенту. И они уже более, скажем так, ответственно относятся к непосредственно своим функциям на футбольном поле. То есть я думаю, что здесь, в принципе, мы ведем в этом направлении работу. Поэтому мы подбираем более, скажем так, надежные связки в проведении арбитража в Марокане лиге. Для того, чтобы, скажем так, как можно было меньше возникало каких-то критичных моментов. Те, какие могут возникать в процессе игры. И всегда как бы их нужно предотвратить. Да? Лучше перебдеть, чем недобдеть. На цьому завершу. Вам дякую. Так, дякую вам.
по-моему, Харченко должен не только сейчас. Мне кажется, разрядился планшет.